Доброго дня, це перша студія. Мене звати Ігор Стадний. І зі мною сьогодні Андрій Глибовець, доцент факультету інформатики Києво-Могилянської академії. Доброго дня. Та Іван Примаченко, співзасновник, один зі співзасновників платформи масових онлайн-курсів Prometheus. Вітаю. Привіт. І сьогодні не дарма такі гості, тому що ми сьогодні говоримо про дистанційне навчання та онлайн-освіту. Власне, це тренд, який розвивається вже дуже давно у світі. Перед ефіром я собі вичитав, що дистанційне навчання взагалі там з 19 століття бере початок, коли по пошті вчили в Англії професори. От. Онлайн-освіта, звісно ж, розвинулася з інтернетом, з розвитком мережі. До цього були взагалі навіть використовувався телевізор для цих речей. Але от останні кілька років відбувається просто бум. Так, у світі розвивається кільканадцять, можна сказати, глобальних платформ та для масових онлайн-курсів, на яких університети, в принципі, дуже такі потужні університети виставляють свої курси. І, власне, перше питання, яке я хотів би задати, що потрібно для онлайн-освіти? Ну, які базові речі потрібні для того, щоб вона існувала? Так, існувала. Ну, по-перше, для того, щоб існувала онлайн-освіта, потрібні викладачі, які бажають створювати онлайн-курси. Uh-huh. Це, як і в звичайному університеті, основа основи. Інший момент – потрібні технічні можливості. Потрібна платформа для розміщення масових відкритих онлайн-курсів, тобто сайт фізичний. І потрібні можливості для зйомки, монтажу самих курсів. Uh-huh. Це, ну, такий абсолютно необхідний мінімум. Але, звичайно, що це складний процес, і методична сторона роботи теж важлива для нього. А окей, якщо ми маємо все це обладнання, так, якщо ми маємо цей ресурс, як це виглядає? Ну, виглядає це Іван. Я хотів до Івана додати, так, що він сказав, що треба викладачі, я б сказав, що треба бажання університету. Угу, угу. Тому що викладач без факультету, без університету, насправді він може читати курси від, так, себе, але, угу, якщо це його власне бажання, треба, щоб було бажання університету, так, по-перше, і щоб він розумів, для університет розумів, для чого йому ці курси на цій платформі. Як тільки університет зрозуміє, тоді він зможе донести до викладача. Звичайно, без виконавця кінцевого не вийде, але бажання все одно має бути організації. Так. Але на практиці, на практиці. Отже, на практиці. Створений онлайн-курс, я, наприклад, його слухач. Так. Що мене очікує? Що таке масово відкритий онлайн-курс, власне? Так? Це комбінація відеолекцій, які заздалегідь записані, інтерактивних завдань, починаючи від елементарних тестів, закінчуючи складними завданнями на кшталт перевірки коду на сервері платформи, і форум, на якому слухачі можуть ставити запитання, а викладач, і, що важливо, інші студенти, давати на них відповіді. В результаті ця схема дуже ефективно масштабується, тобто в кожному з таких курсів можуть брати участь десятки і навіть сотні тисяч слухачів, а у разі успішного завершення можна отримати сертифікат. Власне, а з чим пов'язується ось цей тут стрімкий такий бум онлайн-курсів масових у світі? Ну, існує декілька факторів. По-перше, нинішній бум пов'язаний з тим, що в ньому взяли участь, перший поштовх дали топові університети. Uh-huh. Стенфордський університет, а далі і інші провідні університети світу, майже всі приєдналися до цього. А інший момент в тому, що це економічний певний важель, тому що, вкладаючи невеликі кошти в створення масового онлайн-курсу, ми можемо зробити найкращу освіту, так, від найкращого викладача в світі або в країні, доступною десяткам тисяч слухачів, а не сотні, які цей викладач кожного року читає цей курс в аудиторії університету. Я б сказав, що, по-перше, технології доросли. Підійшли телекомунікаційні технології, вони стрімко розвиваються, і ті засоби, які ми можемо зараз використовувати в масовому навчанні, вони, в принципі, дійшли. І дійсно, в цей момент, коли університети зрозуміли, ну, по-перше, це дійсно Америка розпочала, і вони зрозуміли, що їм треба боротися за свій піар в світі. І вони виклали себе, вони прорекламували себе фактично, вони виклали своїх найкращих викладачів. І вони самі говорять, насправді, що це не може замінити їхнього навчання в реальному університеті. Це їхня точка зору, тому що у них є лабораторії обладнані, робототехніка. І все це є лише
тим важливим, які вони можуть показати, наскільки вони гарно вчать, але в університеті буде ще краще. Uh-huh. І це не можна договорити, що це просто такий хід. Вони хочуть отримати собі ще кращих студентів, прорекламувати себе в світі, зайняти свою нішу. Скажіть, ідея про здешевлення таким чином вищої освіти, вона виправдовує себе? Через онлайн-курси. Ну, дивіться, давайте переглянемо не особисті точки зору, а факти. Uh-huh. Є перші дослідження Гарвардського університету і MIT, порівнювався масово відкритий онлайн-курс MIT і, звичайно, той самий курс, який читається, власне, MIT найкращим студентам майже в світі. Так? Результати аналогічні. Тобто ті, хто завершив цей курс в MIT, продемонстрували той же рівень розуміння теми, як і ті, хто завершили цей курс онлайн. Єдина різниця в тому, що онлайн, через те, що можуть зареєструватися всі, звичайно, його завершили там не більше 10% тих, хто зареєструвався, але все одно це в десятки разів більше, ніж кількість слухачів в MIT цього курсу. Тому так, на мій погляд, це цілком реальний фактор здешевлення освіти, але, як абсолютно правильно було зазначено, це не замінить освіту повністю, звичайно. Це просто один з важливих, як донести навчання в ті місцевості, де люди просто не можуть чисто фізично отримати настільки якісне навчання, дати їм змогу все одно підвищити свій рівень і таким чином принести вищу освіту туди, де її не може бути. Очевидно, там немає витрат на доїзд, наприклад, та на проживання в університеті в чужому місті, наприклад, так цього точно немає. Але ти, Іване, згадав про те, що це не замінник вищої освіти. Так? Отже, яка ніша на даний момент розвитку цієї технології, яка її ніша в освіті? Ну, ми можемо говорити на прикладі американських ВНЗ про дві дуже потужні ніші. Перша, це просто, як було зазначено, ці курси розміщуються онлайн, вони можуть стати замінником якісної освіти, певним замінником, так, якщо ти не можеш банально вступити до Гарварду. А для тих, хто не має до цього доступу, це дуже важлива ніша, вона дозволяє дуже пришвидшити поширення якісних знань в країні або в світі. Інша ніша, про яку менше говорять, але вона набагато більш важлива, це інтеграція цих масових онлайн-курсів в навчальний процес університетів. Mm-hmm. Коли, наприклад, найкращий навчальний курс програмування Гарвардського університету, він інтегрується в Єльський університет. Так? І студенти Єля вже не слухають лекції в кампусі, вони слухають цей масовий онлайн-курс, проходять поточний контроль через масовий онлайн-курс, але їх факультет, так, тобто факультетські співробітники підтримують консультацію, вони проходять фінальний контроль Єльського університету, складають іспити, отримують від нього власне кредитні бали. І це дозволяє поєднати найкраще, так, з одного боку, від масових онлайн-курсів, найкращий викладач в світі, можливо, так, найкращий курс в світі, але з іншого боку, поєднати можливість індивідуальної допомоги, роботи і тієї культури, знаєте, взаємодії, яка існує тільки в фізичному університеті. І це дуже важливо. Uh-huh. Іван каже, що вони повертаються назад до змішаної форми навчання, де в нас є традиційна разом з дистанційною формою. Це дуже широко в Європі використовується, в європейських університетах. Можете уточнити? Змішане навчання, от європейські вузи дуже багато, вони насправді запроваджують певні форми дистанційного навчання, коли вони набирають групу студентів з якоїсь дисципліни. Припустимо, в нас є спільна магістерська програма, і студенти нашого факультету політології, вони мають змогу прослухати магістерську програму Бельгійського університету, але вони їдуть туди на початку курсу, вони прослухають короткі відні, потім повертаються назад, вони отримують доступ до електронних матеріалів, вони отримують доступ до форумів, у них є певні години, коли вони мають конференції проводити, вони спілкуються, і потім в кінці вони повертаються, захищають свою роботу, отримують свої кредити. От це називається змішання. Тобто там все ж таки є така трошки дисципліна, тому що ви сказали про те, що там... Тому що там є чіткий тайм-менеджмент, коли і що ти маєш. Тому що це навчання і в нашому університеті, і в їхньому університеті. Це не просто прослуховування, де ти можеш прослухати або не прослухати, як цього 10% доходять в масових курсах. Якщо ти не прослухаєш, то ти, відповідно, можеш втратити місце.
місце на факультеті. Але про нішу, яку зараз зайняли, я вважаю, що основну нішу, яку зайняли ці курси, вони зайняли підвищення кваліфікації. Угу. Тому що наразі рушієм є IT-шна галузь наша, яка дуже стрімко розвивається, і фахівці, які отримують диплом 2-3 роки назад, вони отримали, вони, якщо не будуть продовжувати навчання, вони просто втратять місце на ринку праці, і їм постійно потрібно слухати 1-2-3 курси, потрібно слухати постійно. І для цього йти в університет – це майже безглуздо, тому що тобі треба лише специфічні знання. І ти тоді дивишся на масові платформи, ти підбираєш курс, який має тебе розвивати, ти його прослуховуєш, отримуєш сертифікати, які на даний момент більшістю айтішних фірм визнаються як сертифікати, які дійсно гарантують якість твою, як фахівця. І ну, я знаю, українські фірми є, які навіть доплачують бонуси своїм спеціалістам за певну, в них є список курсів, і вони платять за прослуховування кожного такого курсу за диплом з цих курсів. Тому якби це підвищення кваліфікації. Для інших галузей ти закінчив, але тобі потрібно постійно розвиватися. От це якраз ніша не стільки академічного, коли ти дійсно маєш відучитися 4 роки, отримати ту базу, а маючи таку базу, ти чітко розумієш, мені потрібно це і це. Я це прослухав, я підвищив свою кваліфікацію. Гаразд, якщо для IT це, в принципі, притаманний та хід і технологія, які, можливо, дисципліни, які галузі, які не так підкорюються онлайн-навчанням? Ну, безумовно, першим чином потрібно виділити ті галузі, де є ЕСЕ. Тобто, з одного боку, так, тому що перевіряти їх автоматизовано або дуже складно, або взагалі неможливо. Це гуманітарні дисципліни, так. І з іншого боку, це ті дисципліни, де надзвичайно важлива жива взаємодія, так? Ну, класичний приклад, там, мистецтво переговорів, так? Ну, їх складно перенести онлайн, риторика, без там практики значна кількість, там, якості навчання зникає. Але, ну, це скоріше виключення, так, з правил, тому що більшість дисциплін доволі непогано переноситься онлайн, як показала практика західних університетів. І тут я повністю так погоджуюся. Хоча, ну, насправді, і ми так само любимо есе, айтішники так само полюбляють писати есе на вільні теми, і теж треба читати код. Тому тут насправді, але майже все можна перенести. А як щодо тих дисциплін, які потребують лабораторій, наприклад, так? Це, ну, тут двояка, так, ситуація. Один момент, що західні платформи поступово створюють віртуальні лабораторії. Це поступовий повільний процес, але він йде і йде доволі ефективно. Інший момент, що, звичайно, ми говоримо, що не можуть масові онлайн-курси замінити все абсолютно, так? Тобто ми маємо говорити про плідну таку співпрацю між традиційним кампусом і масовими онлайн-курсами, тому що, ну, це саме те, до чого доходять зараз і західний досвід, і наш, насправді. Давайте перейдемо до українських реалій. Так? Отже, вже довгий час, в принципі, з жовтня місяця, так, наскільки я пам'ятаю, існує так платформа масових онлайн-курсів Prometheus. Так. Досвід Могилянки дистанційного навчання скільки налічує? Ну, років 7. Років 7, так? Да, якщо не більше. Думаю, більше. Я знаю про те, що в деяких університетах теж розвивається така форма навчання. Деякі університети були змушені її впроваджувати в силу війни, так, і переміщення власного. Але постійно якось чутно про те, що у нас це якось недопрацьовано, недорозвинуто. Де правда? Ну, тут, на мій погляд, потрібно розуміти так, що масові онлайн-курси і класичне дистанційне навчання для невеликої кількості людей – це просто різні формати, так, і вони виконують доволі різні завдання. Тому що одна справа, коли курс відразу, так, налаштований на кількість слухачів не більше там сотні, 150, інша, коли курс відразу налаштований на кількість слухачів декілька десятків тисяч. Це просто різні формати, різні завдання, ну, багато в чому, не у всьому, так. І, відповідно, ну, на жаль, по-перше, в Україні дуже мало якісної дистанційної освіти. У всіх університетів вона
так, на словах є. Києво-Могилянська академія, можливо, одна з небагатьох виключень, так, де це зроблено якісно. Uh-huh. Але, на жаль, в більшості університетів такого ми не бачимо. І масові онлайн-курси важливі тим, що вони відкриті, тому що дистанційне навчання українських ВНЗ, вони є закритими лише для власних студентів. Масові онлайн-курси доступні кожному, ви можете зареєструватися вже зараз, тому це принципова така відмінність, яка змінює їх. І друге питання, на якому я люблю робити акцент, це відкритість. Дистанційні традиційні курси, вони закриті, як ми сказали, і відповідно не контролюються ніким. Бо в світі дуже важлива відкритість, так? Тому що масовий онлайн-курс кожен може зайти і оцінити його, гарний він чи поганий студент, викладач, кожен може критикувати його. І відповідно це задає певний стандарт якості. Так? А для традиційного навчання дистанційного з цим є проблема, тому що я не можу зайти і подивитися онлайн-курс будь-якого університету країни. І це є певною проблемою. Угу. Ну, я б трошки не погодився. Ну, я в цілому, можливо, в чомусь погоджуюсь. Загалом, ну, по-перше, я не розумію, ми говоримо про дистанційну освіту в вищих навчальних закладах. Угу. В нас немає дистанційної, ну, в Києво-Могилянській академії, принаймні, немає дистанційної системи дистанційного навчання. Тому що система дистанційного навчання – це та форма навчання, при якій від початку до кінця студент має вчитися дистанційно і отримати диплом дистанційно. Тому ми можемо говорити лише про електронну підтримку очної форми навчання або електронну підтримку заочної, якщо вона раптом є. В Києво-Могилянській академії немає заочної форми навчання, тому що ми вважаємо, що ми хочемо випускати якісних студентів, і ми не можемо гарантувати якість заочного навчання. Тому наша система, вона підтримує. Це система електронної підтримки навчання, традиційного навчання. І тут, звичайно, і більшість університетів, насправді, вони такої ж самої думки, що всі це лише засоби, як покращити якість традиційного навчання. Ми не говоримо, що ми створили систему дистанційного навчання. Ні в якому разі. Наступне, що я хотів би сказати, по-перше, про відкритість. У нас університет відкритий, і будь-яка людина може прийти на лекцію, і її впустять, і це про якість. Тому і курси, які в нас викладаються в електронному вигляді, насправді більшість з них відкрита, і можна зайти, зареєструватися і прослуховувати, дивитися матеріали. Ніхто вас не буде виключати з дисципліни, відслідковувати, робите ви завдання чи ні. Дійсно, що формат це дуже, дуже принципово, ви вірно сказали, що так як це система підтримки традиційного навчання, то я використовую засоби, щоб контролювати, дивитися, наскільки гарно розвивається та або інша людина. Кожне його практично, це не просто зроблене або не зроблене, чи воно відповідає певним формальним мовам чи ні. Я намагаюся зрозуміти, наскільки мій студент зрозумів, наскільки якісно він розібрався в цій темі. Мені не важливо, не настільки важливо, зробив він чи не зробив, наскільки я маю розуміти, на вірному він шляху чи ні. А масові курси, вони фактично формалізують, чи я зробив це завдання, чи не зробив. І неважливо, насправді, чи я зробив, чи хтось інший зробив. Це ж дуже велика проблема масового курсу навчання. Ну, я ж розумію, що може хтось інший зробити це завдання. Коли мій студент пише, я знаю, що це писав він. І коли писав не він, я одразу це бачу, тому що я дивлюся, і це почерк. Це видно одразу, чи працювало. Це питання мотивації, про яку ми ще поговоримо. Да, я згоден. Чи є у нас якась прогалина на загальнодержавному тоді рівні? Урядова політика? Ну, дивіться, справа в тому, що масові онлайн-курси є, певним чином, революційною технологією. Uh-huh. Так, чи суто економічно, як ми говорили, так вони дозволяють швидко поширювати якісні знання, дуже дешево. І тому в більшості країн світу, починаючи від США, Великої Британії, закінчуючи Китаєм, є або відкрита підтримка, так, на державному рівні, тобто політики, державні службовці відкрито заявляють, що масові онлайн-курси – це дуже важлива річ, і їх треба підтримувати. Або навіть державні платформи, тобто в Китаї, Франції, наприклад, і дуже скоро в Росії будуть державні платформи запущені, які належать державі, і держава змушує університет, принаймні дуже жорстко мотивує їх створювати власні масові онлайн-курси, тому що держава... Безкоштовний доступ. Так, безкоштовний доступ. Бо держава вважає це важливим елементом просування суспільства знань, тобто пришвидшення економічного розвитку, а з іншого боку, якщо ми говоримо, наприклад, про Росію, очевидне і поширення впливу. Так? І ми всі розуміємо, що це означає фактично. Таким чином, чого не вистачає Україні, це того, що в Україні жодний, так, політик,
жодний посадовець високого рівня відкрито не підтримав масовий онлайн-курс. Відповідно, зараз в українському суспільстві це розуміння і в українському бюрократичному суспільстві, що теж важливо, що ця технологія дуже важлива масових онлайн-курсів, поширюється дуже-дуже повільно. І, звичайно, це потрібно долати, тому що якщо виділення коштів – це окреме питання, то принаймні підтримка, щоб сказати, що це важливо, цим потрібно займатися, нічого не коштує державі, і тому вона потрібна для розвитку технологій. Андрій. Тут я повністю погоджуюся, що Україні, мабуть, що треба звернути увагу на дану галузь. І, як я і говорив, це треба усвідомити університетам в першу чергу, що це їм дійсно потрібно, виділити на це свої ресурси, знайти всередині ресурси. Тому що ті ж самі європейські університети, вони виділяють час. Викладач, який готує матеріали, це його навантаження. Він готує матеріали для цих змішаних курсів. У нас в університетах все відбувається на громадських засадах. Відповідно, для цього не створені структурні підрозділи, не виділені кошти. І ми займаємося цим електронним навчанням здебільшого. Це просто громадські засади. Ми хочемо покращити якість навчання. Але дійсно це треба виносити на абсолютно інший рівень, я думаю, що починаючи з Міністерства освіти і закінчуючи університетами і факультетами. Звертати на це увагу, я повністю підтримую, що це, мабуть, що найперше, що потрібно робити в нашій освіті. Виходити онлайн, щоб всі бачили, що в нас університети дійсно якісні, що в нас освіта є якісна. Щоб не можна було вже сказати, що в нас нічому студентів не учать, що в нас дійсно учать студенти, вміють гарно, якісно навчати. Треба робити. Я просто одна ремарка, хочу підтримати цю точку зору, просто проілюструвати. Розумієте, коли справді це небезпека певна, коли цим займається виключно на таких волонтерських засадах і викладачі, і громадський сектор, а, наприклад, та ж Росія вкладує цього зі старту 15 мільйонів доларів. Тобто, розумієте, це трошки стає складним, ця конкуренція, і це дуже небезпечний тренд, тому що волонтерство – це, звичайно, дуже добре, але коли настільки серйозні справи віддаються на відкуп виключно волонтерській діяльності, це вже це небезпечно для держави. Так я згадав собі, що наші перші особи дуже часто освячують своєю присутністю ярмарки закордонних університетів, рекламуючи фактично їхні послуги таким чином. А от натомість якось спромувати інноваційні технології онлайн-освіти, так до цього якось не доходить. Дійсно, якась дивна ситуація складається. Я думаю, що хоча б після цієї передачі на це будуть звертати увагу. Давайте, можливо, зараз перейдемо до чинника викладача. І в мене таке питання. Можливо, чимось зарадить якесь масове підвищення кваліфікації викладачів для того, щоб вони вміли, щоб вони зналися на тому, що таке онлайн-курси? Як ви на це дивитесь? Так, я думаю, однозначно. Просто ця технологія, навіть в освітянській спільноті, не всі про неї знають. Так, з одного боку, а навіть ті, хто знають, не вміють дуже часто її готувати, скажімо так. Так? Тобто люди щось чули, але як створити масовий онлайн-курс, або як створити звичайний онлайн-курс, це доволі складна тема, і вона потребує звичайної підготовки. Так? І тому і ми вважаємо важливим і плануємо створення масових відкритих онлайн-курсів про те, як створювати масові відкриті онлайн-курси і звичайну онлайн-освіту. Так і офлайн цьому теж потрібно готувати. Тому що, знаєте, у нас є так само там інститути різноманітні академії наук, які формально займаються інноваційною освітою, а на семінарах навчають, як скріншоти робити на комп'ютері. Мені здається, що дуже важливо зробити таку зміну для них парадигму, щоб вони навчали все ж таки використанню цих актуальних технологій, а не створенню скріншотів. Ігор, я думаю, що тут проблема трошки складніша. Вона полягає в складі професорсько-викладацьких університетів. Тому що насправді молоде покоління трошки гірше входить в професорсько-викладацький склад, зважаючи на економічний стан галузі, а викладачі старшого покоління, для них цей перехід набагато складніше відбувається. Ми маємо досвід, ми в університеті проводили спеціальні курси для викладачів, ми збирали викладачів, вчили, і все одно ми побачили
велику недовіру до платформи, і це треба витратити багато часу для того, щоб підготувати якісний курс. Дійсно якісний, це треба витратити набагато більше часу, в рази більше часу, чим просто прийти прочитати цей курс очно. І дуже мало людей, викладачів, можуть виділити свій власний час для того, щоб підготувати. Для цього треба мати час і бажання. І в наших викладачів трошки з мотивацією в цьому плані, звичайно, ну, їх треба мотивувати, інакше ми не зможемо перейти. І особливо фундаментальні дисципліни, я хотів сказати, математика, біологія, хімія, там, де якраз залишилася така, ну, достатньо фундаментальна школа, їх і переводити набагато складніше, тому що це технічно складніше, і вони, в них є трошки така от недовіра, вони не довіряють, не хочуть. Вони просто не хочуть, оце не хочуть, треба якось бороти, ламати. А це якийсь страх перед тим, що ось мене замінить? Це дійсно страх. Так? Це страх показати себе, тому що тебе побачать, тут тебе бачить група студентів, вони прийшли, вони можуть слухати, можете тебе не слухати, і ти можеш їм розповідати все, що завгодно. Потім, коли тебе побачать всі і побачать, що ти розповідаєш, ти можеш зрозуміти, що ти не настільки якісно викладаєш. І про це можуть сказати, що ти викладаєш неякісно. І тому от цей хід до масових, це треба бути дійсно фахівцем, розуміти, що ти фахівець, і робити це якісно. Це страх. То фактично це є певний стимул до більш якісної вищої освіти, так? Так. Це те, на чому я люблю робити акцент, що це відкритість просто. Тому що ну, людям справді, якщо вони знають, що їх курс не зовсім якісний, вони здебільшого просто відмовляються. Це далеко не єдиний причина відмови створення, але дуже важлива. І тому це певне, знаєте, відсіювання відразу з одного боку тих, хто неякісно викладає, а з іншого боку стимул для тих, хто викладає добре, але ще більш зробити зусилля для того, щоб цей курс, який може стати об'єктом критики публічних колег, студентів, професіоналів, для того, щоб він був суперякісним. І ще останній момент дуже важливий, що цей курс тепер порівнюється не з, ну, з чим студенти порівнюють курс, наприклад, вищої математики в університеті. Ну, з підручником максимум. А тепер, коли я можу відкрити той же курс в Гарварді чи в MIT і порівняти курс мого викладача з курсами Гарварда. Всі курси конкурують один з одним у світовому масштабі, так? І відповідно це вже надзвичайно потужний стимул і покращення, тому що викладач може побачити найкращі техніки, найкращі прийоми, так, викладання у інших найкращих викладачів світу. А з іншого боку, і стимул тримати високий рівень, тому що інакше цей контент просто буде не потрібен студентам, які можуть відкрити курс Гарварду. І просто навіщо цей курс, якщо він не якісний? Андрію, ви сказали про те, що університетам доводиться шукати внутрішній ресурс. Чи в українських університетів, на вашу думку, є такий ресурс? На даний момент, думаю, немає. На даний момент немає. Просто немає цього ресурсу. І ну, ще одне те, що ми забули сказати, що дуже багато спеціальностей зараз бурхливо розвиваються. І той курс, який був, ну, я свої курси переписую кожен рік. І відповідно курс, який я вкладу дуже багато ресурсів для масового навчання, він через рік його треба буде перероблювати, тому що все міняється дуже бурхливо. І це ще одне, я маю, ну, одна річ змінювати свої електронні матеріали, оновлювати їх, інше це переписувати відео, перероблювати. Це фундаментально, це багато треба ресурсів. Це таке ще одне таке завалення. А ресурсів університету, звичайно, на даний момент обмаль. І виділити ще щось для такого не зовсім профільного напрямку, думаю, що їм буде складно, дуже складно. Але тим не менше зароджується певне змагання, так? Тому що все ж таки те, що переходить в онлайн-форму, воно конкурує з денною формою, та з стаціонарною формою навчання. І якщо, наприклад, вивільнюється ресурс зі стаціонарної форми навчання, то його можна скерувати на ту ж саму онлайн. Чи це не співмірні величини? Але ж ми не можемо залучити в традиційні навчання ці курси, які ми викладемо туди. Це ми все одно маємо. Ми маємо лекції, і викладач, навіть якщо вона є, ця лекція у вигляді відеолекції, на це дуже довгий час, поки ми зможемо сказати, що в цьому курсі не має бути лекції. В цьому курсі мають лише залишитися практичні або там які-небудь семінари, де ми спілкуємося, а студент не має приходити на лекцію, він має, ну, прослухати цей від. Це треба зробити крок на зустріч, і по-перше, треба зробити цей курс масовим, а потім потрібно змінити навчальну програму. Це люфт.
часовий. Ну, бачите, так, тобто абсолютно вірно сказано, і плюс просто ну, політична воля. Не в плані воля політиків, а в плані бажання так, цього, тому що ми бачимо дуже багато прикладів, де ця технологія змішаного навчання, про яку ми вже говорили, може бути надзвичайно ефективною. Ну, у нас класичний приклад – курси гуманітарні для непрофільних факультетів. Про що дуже велика була суперечка нещодавно. Візьмемо курс історії так, в університеті. Його надзвичайно складно зробити цікавим, якісним. Ми не будемо на деталях так зупинятися, але всі ці знають. Так. Якщо створити один такий масовий відкритий онлайн-курс, вкласти в нього справді дуже багато ресурсів, протестувати його, зробити його класним і цікавим, і замінити ці лекції, які заздалегідь в кращому випадку примітивні в університетах. Шкільну програму. Так, так. І інтегрувати по всій Україні. Це за перший же рік зекономить державному бюджету більше, ніж буде вкладено в створення цього курсу. Звичайно, що це складно, звичайно, що потрібні тести, але перш за все потрібна воля до цієї зміни, інновації. Тим більше, що вже на Заході, той же Гарвардський університет, MIT, протестували такий підхід доволі ефективно, і він довів свою ефективність. Тобто це не якісь такі експерименти так, на студентах. Це цілком задокументований ефективний спосіб роботи. У вашої платформи є досвід, власне, курсу історичного. Це не класична історія України, та це історія України від Другої світової війни і далі, та до кінця століття. Який був фідбек, результат от саме цього курсу? Це був один з наших перших 4 курсів, і фідбек був дуже позитивний, насправді. Більш того, що цікаво, що не просто був фідбек, це класно, це цікаво, це один момент. Люди самі включалися в процес виробництва курсу. Наприклад, одна з наших слухачів, вона створила для курсу мапи. Власне, намалювала їх за матеріалами лекцій, так? І ми їх виклали онлайн для інших студентів. Тобто, відгуки були класні. Там викладач, це Іван Пателяк, він доволі відомий спеціаліст цієї галузі. Він вже декан після цього курсу. Це не пов'язані речі, але. І відгуки були дуже, тому що людям це цікаво. Люди хочуть про це дізнатися більше, про історію України. Я сподіваюся, до речі, що вже восени буде курс в цілому по історії України. Так? Тобто, те, про що от я говорив, я сподіваюся, що ми такий експеримент зможемо запустити, але буде потрібна підтримка абсолютно вірно університетів, міністерства для того, щоб провести цей експеримент зі змішаного навчання в інших вензах. Ми вже зачепили, якщо говорити про студента, то ми вже зачепили дуже важливий чинник мотиваційний. Так? Особливо це важливо для масових відкритих онлайн-курсів. Так? З огляду на те, що починає одна кількість людей слухати його, завершує, зазвичай, набагато менша та кількість. Які ще, окрім мотивації, так важливі вміння для студента, щоб повноцінно отримати все, що можна від онлайн-курсу? На мою точку зору, на даний момент це лише вміння користуватися комп'ютером і бажання. І відповідно, кожний курс має свої вхідні умови, якими навичками ти маєш володіти. Ти знайомишся з тими навичками, чи володієш ти їми, чи ні. І після цього можеш слухати комп'ютер, інтернет. Зараз в більшості платформ існують додатки для мобільних систем. І, в принципі, більше нічого не потрібно. Ну, залежить, насправді, від курсу, від спрямування. Тому що, якщо це програмування, то дійсно там потрібно буде встановлювати додаткове програмне забезпечення, вчитися, і це треба вміти. Якщо ми говоримо про історію, то я думаю, що крім браузера, більше тоді нічого не потрібно вміти. Ну, дивіться, знаєте, мені здається, що я б виділив окремо такий напрямок вміння вчитися самостійно. Так, це власне, такий комплекс самодисципліни, самомотивації, планування часу. І, ну, знаєте, можна навести приклад, що за часів Гутенберга, коли він друкарський верстат створив, так, десь 10% людей в Європі вміли читати. Тобто це реально було щось, винахід для 10% європейців важливий. Зараз вміють читати всі. В Європі, принаймні. І зараз, на прикладі масових онлайн-курсів, цікаве співпадіння, так само десь 10% слухачів завершують курси, тому що десь приблизно 10% суспільства володіє самомотивацією до навчання. І це дуже важлива навичка, якій потрібно безумовно навчати. Тому що в індустріальній школі ми звикли до того, що нам чітко дають вказівки, що робити, коли робити. Ми просто виконавці. Ми виконуємо самі майже нічого не плануючи. В університетах з цим вже краще, так?
І ось цьому потрібно поступово теж людей навчати як природнім чином, тому що ну, люди самі бачать, що щось доступне, якісне, вони навчаються самостійному навчанню для того, щоб мати до цього доступ. Але потрібно і робити більш гнучкий, відкриту школу і університет для того, щоб привчати людей вчитися самостійно, а не лише під керівництвом викладача. Ну, власне, в університеті з цим менше проблем через те, що в університеті є програма, так, яка, в принципі, логічно, послідовно вибудовує хід студента. Хоча, звісно, студент самостійно ще вибирає курси, так, певну частину. Дисципліни. Так, є вибіркові дисципліни. Велику частину складають вибіркові дисципліни. Має скласти собі сам навчальну програму. Тобто, в університеті там... теж важливим оцей от чинник вміти навчатися, так, вміти оцінити власні знання. Це, мабуть, основне призначення, мабуть, що університету навчити вчитися. Це саме основне, тому що ми маємо потім впродовж всього іншого життя нашого фаху далі вчитися. Саме головне закласти той базис, на основі якого ти зможеш легко далі вчитися. І дійсно, це наша місія університету. А люди, які не пройшли університет, не закінчили університет навчання, в них, мабуть, що буде дійсно з таким платформою більше проблем, тому що немає такого «школа не вчить». От школа випускає, діти виходять, їх ведуть 11 років, ну, зараз міняється все, але все одно їх ведуть, і їх не вчать. Ну, пробують вчити, але, звичайно, це більше, я кажу, що це завдання для батьків. От, коли зробити дослідницьку роботу, ну, інколи по-різному буває, але от діти... їх вкладають знання. Коли вони приходять в університет, в них відбувається такий люфт, коли ми говоримо, ми тут для того, щоб допомогти вам вчитися, але замість вас ми вчитися не будемо. От, дійсно, з платформою набагато, що з'являється такий, от, ну, треба вміти себе організувати, вміти заставити себе вчитися, виділити постійний час, тому що студенти починають вчитися на масових курсах, спочатку їм цікаво, потім стає складно. Коли стає складно, вони втрачають інтерес. Завжди так буває, треба себе перебороти. Так, треба зусилля. Ну, я одну ремарку зроблю. Бачите, Києво-Могилянська академія – один з небагатьох прикладів найкращих в Україні, де справді це є. Так, вибір дисциплін, самостійна робота. На жаль, як ми знаємо, в більшості українських ВНЗ є вибір з однієї вільної дисципліни, з однієї. Так, тобто от ви можете обрати або цю, і все. Тому, в принципі, це багато років, ну, ми всі знаємо, як це відбувається. Так? Тобто, таким чином, це дуже актуальне питання, яке, звичайно, в деяких університетах вирішено, але в абсолютній більшості навіть не так. Школярів. От у вас, до речі, був досвід підготовки до ЗНО, правда? Так. На вашій платформі. Яка тенденція була показана цими курсами? Яка відвідуваність? Відвідуваність доволі висока, тим більше ми почали дуже пізно, так. Ну, це було в лютому. Ми плануємо повноцінний запуск всіх курсів підготовки до ЗНО в вересні. І там можемо подивитися більш, якби, ґрунтовно. Але це, насправді, цікаво людям. Тобто, люди реєструвалися, кожний курс набрав декілька тисяч слухачів. І ну, ми ще не підводили підсумки аналітичні, але я сподіваюся, що в червні ми зробимо це, і це буде цікаво подивитися, який процент проходження курсів. І, ми... Цікаво було б їхні оцінки отримати так, ЗНО. І оцінки ЗНО, да, до речі. Це було б дуже цікаво просвітлювати. Да, порівняти. Ну, ми будемо займатися цим, але тут, розумієте, справді в школі з цим набагато складніше, ще набагато складніше, тому що в школі у нас немає вільних елементів, на відміну від багатьох тих же європейських шкіл, де все ж таки є принаймні поза ось цим навчальним планом, жорстким ядром, так, є певний простір для самостійного обрання навчальних активностей. Ну, що ж, насправді перспективи надзвичайно великі для онлайн-освіти в Україні. Мені здається, що конкуренцію, якщо хтось чинить відвертий спротив, так, то конкуренцію він однозначно програє, на мою думку. Тому що ну, за цим просто-напросто майбутнє. Я дякую вам за участь. Я думаю, що це ще не завершена розмова, далеко не завершена. Отже, це була програма «Перша студія». Мене звати Єгор Стадний. І нашими гостями сьогодні були Андрій Глибовець, доцент факультету інформатики Києво-Могилянської академії, та Іван Примаченко, один зі співзасновників платформи масових онлайн-курсів «Прометеус».